Всеукраїнську акцію «Незалежна держава, незалежна нація» приурочили до Дня Незалежності. Активісти зафарбовували графіті з посиланнями на телеграм-канали, через які продають наркотичні речовини. Замість них з'явилися малюнки прапорів, квітів і мотивуючі написи «Цінуй незалежність», «Поважай батьків» тощо. Розвиток інноваційних технологій йде стрімко, і наркозлочинці перейшли більше в інтернет-простір. І за допомогою таких от рекламних надписів на об'єктах інфраструктури нашого міста, на будівлях, на парканах, на зупинках громадського транспорту, вони рекламують свою продукцію. Сергій Галицький, керівник одного з центрів реабілітації, зазначає, найбільше написів з інтернет-адресами знаходяться у мікрорайоні Південно-Західний, а саме на вулиці Інститутській, де є багато навчальних закладів, зокрема і молоді. Молодь, в принципі, без якихось там зусиль може придбати в будь-який час, в будь-який момент наркотичні речовини, які на сьогоднішній час синтетичного походження, і вони наносять дуже великі наслідки на головний мозок, на нервову систему, і за короткий проміжок часу просто є необратимі такі от процеси. За 2021 рік у єдиному реєстрі досудових розслідувань відкрито близько 300 проваджень за статтею 309, а за статтею 310 Кримінального кодексу України відкрито 35 проваджень. Не вперше приєднуємося до такого заходу, завжди з радістю відгукуємося. Працівники Хмельницького районного управління теж долучилися до цієї акції. І ми можемо звернути увагу, що так як такі акції проходять постійно, в місті поменшало таких надписів.